Усім вітання, ви на каналі Код 450. Щодня ми з вами зустрічаємось тут, щоб обговорити карту зіткнення, подивитися на лінію фронту, що ж відбувається, які там зміни, і фото, відео також будемо сьогодні бачити. І вкотре знову закликаю вас підписатись на канал. Саме це допомагає відео просуватися в трендах. Більша кількість людей його зможе в підсумку побачити, більша кількість людей зможе зрозуміти, що відбувається зараз в Україні на лінії фронту. І, відповідно, закликаю вас також донатити. Обов'язково потрібно допомагати армії, якщо ви навіть знаходитесь за межами України. Є фонди, є волонтери, яким ви довіряєте. 100% в кожної людини адекватної такі люди вже є. Тому закликаю вас це робити. Чим більше подарунків буде в наших Збройних сил, тим більше подарунків прилетить на голову окупантам у підсумку. Ну і давайте подивимось, як один із цих подарунків згорів. Дуже швидко згорів на роботі в прямому і переносному сенсі цього слова. Мінус роснявий танчик, який файно так палав. Ну і відповідно вже нічого путнього з нього не буде, крім металобрухту, який в підсумку він десь колись та й поїде. Ну а загалом, якщо говоримо про карту Deep State, яка є таким першим джерелом інформації в плані, що відбувається на лінії зіткнення, найбільш правдивіша насправді інформація, дуже швидко оновлюється. Сьогодні ми одразу ж таки на старт відео розпочнемо, як зазвичай, з Харківської області. Саме звідти дуже багато зараз і відео з'являється фактів і злочинів, у тому числі. Ситуація наступна у нас на цьому напрямку. Якщо подивимось на карту Deep State, то бачимо, що є певне уточнення в порівнянні з вчорашнім днем. Заволчанськ бої продовжуються, але просування в окупантів вже не таке швидке, як і було на перших днях і на перших годинах. Навіть по тій простій причині, що прикордонна зона – це сіра зона, і дуже швидко там можна було просуватись окупантам. І от зараз, коли їх почали вже зустрічати, це просування трішки застопорилось. Так, за Вовчанськ точаться бої, також за Глибокі, Лук'янці. Все це зараз під масованими обстрілами. Але наші військові тримають фронт, і цю ситуацію якраз в Харківській області вдалося стабілізувати. Ну і щодо того, що ми говорили, що відео справді дуже багато, і ми давайте одразу і перейдемо, щоб до розуміння, так, ми вже бачили Бучу, ми бачили Ірпінь, нічого нового, насправді, і на прикрість у Вовчанську не відбувається. Я взагалі просто навіть думати не хочу, що ж там було у Маріуполі, коли це все в підсумку потім стане відоме загалу і взагалі в цілому світу, це буде просто неймовірна катастрофа, можна не сумніватися. Тут на відео ми бачимо, що в окупованій частині Вовчанська якраз розстріляли інваліда. Розвідники, які моніторять повітряний простір над Вовчанськом, виявили те, що вони вважають прямим наслідком воєнного злочину росіян. Тіло загиблої людини в інвалідному візочку зараз оператори бачать поруч із лікарнею, яку захопили вже окупанти. Українські військові переконані, що інвалід намагався таки втекти подалі від медичного закладу, але його розстріляли та кинули у візку стояти посеред розбитої вулиці. Всі злочини окупантів, які бачать аеророзвідка, фіксуються, бо відеофайли, як і рукописи, не горяться. Також дуже важливо запам'ятовувати, і це справді дуже важливо зберігати для майбутніх судів над окупантами. Тому на прикрості, на жаль, бачимо, що в Вовчанську справді розстрілюють цивільних, і це вже не перший такий доказ, це відеодоказ, але вже не перша така новина з'являється з окупованого міста, де справді мирне населення, яке не хоче, скажімо так, співпрацювати з окупантами або виконувати їхні забаганки, просто потрапляють під розстріл. Далі давайте подивимось наступне відео також із Харківської області, де вже бійці другого окремого загону центру спеціального призначення «Омега» вийшли працювати якраз таки в поля. Ворожі піхотинці безпечно собі пересувались на відкритій місцевості, де стали абсолютно легкою здобиччю для наших ударних безпілотних літальних апаратів. Ну і що з ними сталося, в підсумку можна навіть і не малювати у своєму мозку, все тут намальовано на картинці, все це буде з кожним окупантом, краще сидіть в себе на болотах і просто не йдіть до нас, буде більше толку, можливо, від вас там на вашій території. Ще одне із відео від бійців Хартії, які з підрозділом «Рубіж» відбили ворожий штурм якраз у районі Липців на Харківщині.
по противнику відкрили вогонь зі стилеткою зброї, артилерії та ударних дронів. В підсумку росіяни почали тікати. Та ще й потім, як виявилося, засвітили свої додаткові сили, які мали потім підсилити ці штурмові групи. Ну і відповідно по зосередженню ворожої піхоти вдарили з РСЗВ. Загалом було знищено щонайменше 8 ворогів. Всі інші, хто міг і мали таку можливість, відійшли назад. Ну от 8 це тільки підтверджених, а так може бути і значно більше, плюс 300 важкі, яких можливо навіть не евакуювали, тому 8 це тільки та цифра, яку вдалося підтвердити бійцям Хартії та підрозділу Робіж після цього бойового зіткнення. Ще одне з відео, де працює група Стугна у складі спецпідрозділу Тимура, це також Вовчанськ, це бійці безпосередньо в населеному пункті, де точаться бої, де йде стрілковий бій, в тому числі. Це непроста задача взагалі, от якщо говоримо про міські бої, це дуже небезпечно, тому що з кожного кутка тебе може чекати неприємність. Ну це і окупантів в першу чергу стосується, і напевно в більшій мірі, тому що як не крути, для наших військових це наша земля, і на певних ділянках, на певних територіях вони краще знають місцевість, краще на ній орієнтуються, але якщо говоримо про росіян, то в більшості своїй вони заходять на нову для них територію, де ще нічого не відомо. Ну, але їх дуже багато, вони беруть, правда, кількістю, і ця кількість іноді просто зашкалює. Ну от це таке було от відео, де потім була евакуація нашого пораненого бійця. І ще одне відео з Вовчанська, це буде таке заключне відео по Харківській області на сьогоднішній день. Це от так виглядає цей населений пункт. Просто зараз лише в одному районі міста можна нарахувати 30 вибухів. Тобто ви чудово розумієте, так, що з цього міста роблять окупанти. Ну, як і зазвичай, просто знищують його в нуль, обстрілюючи із своєї території. Так, ми відповідаємо, відповідають гострі картузи, в тому числі дронами залітаючи на територію Росії і знищують там ворожу техніку, абсолютно законно. Тому, як бачимо, окупанти не шкодують ні боєприпасів, ні чого абсолютно, те, що знаходиться, не те, що говорити, якщо вони Білгородщину там просто обстрілюють кабами, і це їхня територія, це їхні співгромадяни, а їм по барабану, то що вже говорити про територію України. Ну, тут все логічно, якщо своїх не шкода, то про українців і мова не йде. Ну, а ми продовжуємо, і далі наступним населеним пунктом буде у нас Берестове, це поруч з Табаєвкою, Крохмальними. Тут ситуація також не надто, скажімо так, хороша з точки зору те, що там є виступ у росіян. Але з іншого боку, якщо говоримо про стабілізацію, то тут якраз в Крохмальному за останню добу є просування, суттєве просування в напрямку Піщаного, Берестового з боку окупантів. Є суттєвий такий прорив, і поки що ситуація вимірюється тим, що просунулися, ну, майже на 2 кілометри. Ну, так, якщо бути точним, десь 1,5-2 кілометри. От таке просування в окупантів. Також, якщо говоримо північніше, Кислівка, Котлярівка, якщо подивитися, там також є невеличка територія, яка захоплена окупантами, але там, з іншого боку, було очікувано, тому що там була невеличка кишенька, і вона, в принципі, захоплена стала, і цим самим фронт вирівнявся. От по Крохмальному будемо дивитись далі уточнення, тому що є просування, ну а це, відповідно, довелось нашим Збройним силам відійти якраз таки назад, і тут збільшилась сіра зона. Що там буде відбуватися далі, будемо спостерігати вже в подальшому, в наступних випусках. Обов'язково підпишіться і будьте в курсі, що відбувається на лінії фронту. Щодо відео, то маємо для вас роботу, спільну роботу 60-ї окремої мобільної бригади та 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 14-ї бригади, які виявили групу окупантів, яку спочатку викорили з підбитого БМП, а потім вже добивали, коли ті намагались накивати п'ятами. Не вдалося цього зробити, ну і відповідно окупанти були знищені.
Прекрасна робота, 60-ки, 95-ки, 14-ї бригади синхронно відпрацювали. Дуже важливо ось це взаєморозуміння на півслов, як то кажуть, щоб було зрозуміло, що робити далі, кого знищувати і враховувати пріоритетні цілі. Наступним населеним пунктом у нас на Діпстейті буде Ямполівка. Давайте поглянемо, яка ситуація тут у нас, це вже на Донецькому напрямку. Тут виступ окупантів вже тривалий час тримається і не рухається. Так, тиск на наші позиції, на Терни, Ямполівку, Зарічне продовжується. Окупанти не відходять від своєї схеми, тиснуть м'ясом, тиснуть не так же, можливо, і технікою броньованою, але йдуть. Ну, але принаймні за останні дні тут просування немає. Просто простежуємо те, що відбувається по всій лінії фронту, тому що, як ми знаємо, окупанти намагалися якраз Харківської області відволікти увагу і щоб наші збройні сили, наші хлопці, дівчата були перекинуті на цей напрямок для стабілізації ситуації, тобто надії на те, що їм десь якраз таки в Донецькій області в першу чергу потрібно дуже уважно спостерігати, вдасться прорвати оборону. Наразі цього не помітно, наразі фронт стабільний, те, що окупанти захоплюють і просуваються там потрохи, так воно було і до вторгнення в Харківську область, тому ситуація, можна сказати, відносно стабільна. Важка, але стабільна. І по Ямполівці ще один відеоряд до вашої уваги. Ну, це саме не з цього населеного пункту відео, а одного із напрямків, коли росіяни намагалися атакувати наші позиції. Однак діями 63-ї механізованої бригади разом із воїнами 2-го інтернаціонального легіону та за допомогою арти, FPV-дронів, мінометів їм завдали втрат, які змусили їх потім поспіхом відступати. А точність роботи наших мінометників, арти, FPV, це само собою, це завжди цукерка. Тут прекрасний приліт, точно в ціль, точно по окупантах, все прилітало так, як і було написано в книжці. Ось така вона ситуація на одному із напрямків. Ну і часів яр, ситуація тут не з простих залишається, але найголовніше те, що район-канал до сих пір залишається під контролем Збройних сил України. Канал і близько не захоплений, канал і близько не під окупацією. Намагання прорвати оборону нікуди не ділося, ці намагання продовжуються, намагання зайти з флангів продовжуються. Але поки що географічно часів яр вже не перший день виграє в окупантів і там знищується все по максимуму. Вже неодноразово ми бачили, як виглядає цей населений пункт, неодноразово бачили, як наші хлопці просуваються на автівці до самисінького передка, щоб давати бій окупантам. Часів яр, ситуація дуже складна, але в принципі контрольована, і росіяни пачками тут помирають, пачками залишають свою техніку, вже недієздатно, скажімо так, тому в часі яр це дуже важлива така тема. Ну і Харківська область – це більше інформаційний такий шум, а от часі яр з стратегічної точки зору – це значно-значно важливіший зараз аспект. Ну і по часіку давайте подивимось, як він виглядає очима воїнів Артану, спецпідрозділ Артан разом з побратимами та із інших підрозділів та Сил оборони України вже багато тижнів тримає саме це стратегічно важливе місто. Ось так все виглядає очима воїна, тобто з бодікамери все це заснято. Так, є нарізка, десь була вільна хвилинка, вільна можливість переслати відео, його нарізали і виклали в мережу інтернет. Все ось так наживо виглядає. Так, це не гра, тут засейвитись не можна і одна якась похибка може дорого коштувати. Дуже непроста і напружена ситуація, але наші воїни тримаються і віримо в те, що все буде у них гаразд, що втрат не буде, хоча там ситуація, мабуть, одна із найскладніших взагалі, якщо беремо лінію фронту. Очеретине, перейдемо туди, поглянемо, яка ситуація тут. Очеретине виглядає наступним чином.
Воно захоплене, хто не в курсі. Так, можливо, ви десь нещодавно тільки до нас приєдналися, взагалі десь загубили ось цю нитку, як виглядає лінія фронту, Очеретине, це той населений пункт, який було захоплено під час одного із останніх таких масштабних відносно проривів окупантів. І тут буквально, ну відносно нещодавно вдалося ситуацію стабілізувати. Щодо змін на цьому напрямку, то східніше, туди в напрямку Кераміка і Новокалинового, збільшилась сіра зона. Тобто немає поки що захоплених нових територій, але збільшилась сіра зона, тобто бої розширилися саме в цьому напрямку, в напрямку Новобахмутнівки. Ну, якщо говоримо про населений пункт, який ще не окупований, і надіємося, таким не буде, це Олександрополь. В напрямку Калинового ситуація стабільна, в напрямку Новоолександрівки ситуація стабільна, в напрямку Сокола і Новопокровського ситуація стабільна. Принаймні, просування окупантів там не простежується. Ну і давайте поглянемо, як працюють хлопці з 47-ї бригади. Був у росіян бетер, і більше цього бетера у них немає, тому що бійці 47-ї бригади дронами дикі шершні його просто відправили туди ж, куди відправляються окупанти, саме на концерт до Кобзона. Ось така ситуація по Очеретиному і все, що навколо нього. Вугледар далі по курсу. Давайте поглянемо на карті, яка тут ситуація. Вугледар у нас виглядає ось так. Ситуація тут, в принципі, незмінна. Все залишається в плані бої, в плані сірої зони, стабільно, ситуація не змінюється вже тривалий час, але вкотре знову наголошую, що кожну таку от гарячу позицію потрібно переглядати, враховуючи наступ на Харківщину. Тут потрібно дуже уважно стежити, де є більший тиск, десь менший тиск, і де все-таки окупанти тиснуть з більшим натхненням. По Вугледару, як бачимо, тут без змін, надалі тут залишається 14-та окрема спецпризначення ГРУ, також тут шойгісти м'ясом летять, Штормзет так званий, 95-й окремий саперний полк і 36-та окрема мотострілецька бригада наступає на цьому напрямку, наші воїни їх стримують, Вугледар наразі під контролем Збройних сил України. Говоримо саме про це. Ну і одне із відео до вашої уваги, де уражено російський танк «Сарай» за допомогою дрона з донаведенням. Тобто є безліч дронів усіляких різних, і ми вже бачили і з штучним інтелектом, нічні дрони, само собою. Ну, от зараз до вашої уваги дрон з донаведенням, тобто реби, якщо і працюють, вони починають його відповідно просто засліплювати, дрон вже десь стає, можливо, і не керованим, але якщо є ось така цікава фіча, як до наведення, то вже ніякий реп нічого не зробить, оператор вже, в принципі, може відпускати пульт, а далі вже справа за самим дроном, тому що він знає, куди летіти, куди вдаряти і що знешкоджувати. Ось така от ситуація по Вугледару. Роботи, на які ротом вже не перший день беруть окупанти, поки що тільки так, принаймні по карті Діпстейту виглядає саме так. Самі ж військові пишуть щодо цього населеного пункту, так, ситуація важка, ситуація напружена, окупанти лізуть з усіх просто напрямків, Роботине – це сіра зона, але він не окупований, бої тривають, бої точаться, і з певних позицій нашим військовим вже просто потрібно було відійти, тому що там навіть не було де закріплюватись. Ситуація, ну, наразі дуже і дуже складна, але якщо говоримо про лінію фронту, то цю кишеню рано чи пізно все-таки окупанти захоплять, тому що життя воїна, воно важливе, і якщо вже не буде можливості закріплюватись синхронно, головне так, щоб це все відбувалось, так знаєте, на одному рівні, був плавний такий відхід. Я не закликаю, звичайно, там, щоб роботи не захопили, але тут говоримо про те, щоб зберегти життя наших воїнів, і якщо вже ситуація буде цього вимагати, потрібно, звичайно, це робити. Роботи не і так, таким форпостом вже стало у цій війні, і вже скільки часу намагаються окупанти його захопити, і все безрезультатно.
в плані якраз таки його захоплення. Ну і від 33-ї окремої мобільної бригади далі відео до вашої уваги, які відбили броньований штурм росіян. І за підсумками цього штурму, за результатами, знищено дві ворожі броньовані машини, зупинено було два танки і рознесено піхоту. Рознесено на шмаття, як ви розумієте. Ось така вона робота від 33-ї бригади на ваших екранах. Штурм не вдався, штурм провалився, і зараз, до речі, останнім часом дуже важливо ось так віддалено мінувати певні території, коли окупанти думають, що територія вже розмінована, чиста, тобто там немає ніяких мін, а потім по цій доріжці їдучи по стежці, і відповідно підривається, не очікуючи такого подарунку. Ну ось так от працює 33-я, зупиняється бронемашина, потім касетними боєприпасами по піхоті відпрацьовують, ну і все це виглядає ось так, як ви зараз бачите. Так, це не кіно, це життя, і ось таке життя зараз на лінії фронту. Тому закликаю допомагати армії, донайте обов'язково, хто чим може допомагати, і запам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожного вже 100% є перевірені фонди, перевірені волонтери, тому з нашою допомогою ми повинні бути як одне ціле, ми, звичайно, переможемо в цій війні. Ще одне відео з цих напрямків до вашої уваги. Тут вже момент, де доведеться все-таки, хочете, не хочете, але певні моменти не показати, тому що тут є такі моменти, за які YouTube може забанити. Росіяни вдавали із себе мертвих, а все-таки вже потім і вдавати не довелось. Шершні Довбуша допомогли їм реалізувати свою мрію. І часто-густо трапляється таке, що вони залишаються лежати на землі, вдаючи з себе вже все, 200-х, але іноді самі ж себе видають, і відповідно по ним прилітає подарунок. І це вже 100% навіть вдавати не треба, там вже все зрозуміло. На десерт сьогоднішнього відео, я думаю, вже всі чули і бачили, мабуть, прильоти по аеродрому Бальбек. Тепер з'явились дуже якісні знімки від Максара з прекрасною розширеністю, де можна детально вже передивитись, ну вже експерти і передивились, і власне озвучили, що ж було уражено у Бальбеку саме за цими фотографіями, які з'явилися вже в мережі. Два Міга 31-х в утіль, Су-27 в утіль, пошкоджений Міг-29. Також на знімках чітко було видно ще раніше згорівший склад з паливно-мастильними матеріалами. Ну і не забуваємо про втрачену батарею С-400. І досить імовірно, що є також і інші ушкоджені суббоєприпасами борти або ж інша техніка, яку змогли евакуювати. Тобто товсті ракети зробили свою справу і зробили її дуже і дуже якісно. Погоджуємося з цим. Те, що знищено, це вже 100% доведено, але, нагадаю, там ще суббоєприпаси могли суттєво пошкодити і іншу техніку, але як вона пошкоджена, наскільки серйозно, це вже дізнатись буде надзвичайно складно, хіба самі росіяни десь не викладуть це в мережу, і це не стане такою вже достовірною інформацією для всіх, хто, в принципі, не може доступитись до цих даних. Ну от така вона сьогодні у нас вийшла передача. Фронт виглядає ось так. Не скажу, що легко, все дуже складно, обстріли постійні. Хлопцям важко, і ми зобов'язані їм допомагати всім, чим можемо. Ну а на сьогодні все. Всім, хто був з нами, дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте вподобайку, пишіть коментарі. А ми з вами почуємось вже завтра на цьому ж каналі із новою добіркою відео і з новими даними по лінію фронту. До зустрічі!